За добу Збройні сили України знищили 23 артсистеми, 8 танків, 3 засоби ППО та ліквідували близько 600 російських окупантів. Станом на 17 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 238 тисяч 300 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4115. Бойових броньованих машин було знищено 8034 одиниці, артилерійських систем – 4504, РСЗВ – 685, засоби ППО – 428, літаків – 315, гелікоптерів – 310, автомобільної техніки та автоцистерн – 7059, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3828, крилаті ракети – 1273, спеціальна техніка – 677, дані уточнюються.